Дивлячись на цю споруду, ви можете пригадати чимало похоронних служінь, котрі відбувалися саме під цим дахом. Де неодноразово брав участь і мій батько віршами, співом, музикою. Настав час, і цього разу я запрошую вас прийти для того, щоб задати про мого тата, про його життя, а також побувати на такому ж схожому похоронному служінні. Прийдіть, розкажіть, пригадайте. Пороздумаємо разом про життя. І віддамо пошану.